За $1 понад 39 гривень. Такий офіційний курс валют. І це історичний максимум. Хоча ще пару тижнів тому зелений був 38,5. Та економісти запевняють, таке зростання передбачуване. Такі зміни, вони вважаються не глобальними. Тобто ми не можемо сказати, що це підвищення на 80 копійок є якимось суттєвим і невирішальним. Чому ми можемо так казати? Тому що, перш за все, треба проаналізувати, а чому це відбулося. А от відбулося це тому, що виросла потреба в іноземній валюті, запевняють економісти. Це є першим чинником, що впливає на зростання курсу. Другий – безпекова ситуація в країні, а ще зменшення міжнародної допомоги. Та сезонність. Наприклад, попит на валюту можуть створювати аграрії, які обмінюють отримані від продажу нового врожаю гривні на долари і так страхують себе від можливої девальвації. Нині в обмінниках Дніпра вартість валюти майже не відрізняється від офіційного курсу. Придбати зелений можна від 38,5 до 39 гривень 10 копійок. Проте хвилюватися та скуповувати долари не треба, адже нині ситуація на ринку стабільна, запевняють фахівці. Для гнучкого курсоутворення коливання курсу в той або інший бік є абсолютно нормальним явищем. Поточне послаблення гривні на тлі сезонного чинника не виглядає чимось загрозливим. Більше того, для населення є важливим курс на готівковому ринку. Утім, робити заощадження все ж таки треба, але у гривні. Експерти пояснюють, таким чином ви підтримуєте економіку нашої країни. Наприклад, якщо зберігаєте гроші у банку, то вони продовжують працювати на державу. А купуючи іноземну валюту, ви тим самим забираєте кошти з бюджету. Краще ці ж гроші на щось витрачати, тому що та ситуація, яка відбувається в нашій країні і взагалі в світі, вона каже про складні економічні умови. І враховуючи це, якщо люди відкладають на купівлю, умовно кажучи, там холодильника або автомобіля, або якихось інших речей, то я раджу не відкладати, а просто починати шукати шляхи його придбання саме зараз. Економісти підкреслюють, на 2024 у державі закладені коливання аж до 42 гривень за долар. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».